цього року дуже багато, справді. Але деякі гриби можна їсти не так часто, а деякі взагалі, як оці, наприклад, можна їсти взагалі один раз. Тому мій раз ще не прийшов, тому я їх ще не братиму. А тещі в мене нема для того, щоб їх варити. Тому спробуємо знайти ще трошечки кращі грибочки. Так, тут є в березовому лісі теж певні види грибів, які нам, ну ось, кажуть, такі гриби їстівні, але я так розумію, хай їх дикі свині їдять ці гриби, того ми їх не братимемо. І ще, народ, я дуже вас прошу, коли вже в лісі, ну якого ви, якого ви, дідька лисого, завжди кричите, я знайшов гриб, ну знайшов, ну, радуйся тихенько, дай людям щось порадуватися з цього приводу. Ну це те саме, що дикі свині їдять. Їх називають ще, додайте в коментарі їх, як називають. Бачите, я не вирізав, можна було вирізати, щоб осталася ножка. Але це молоденький хороший грибочок, навіть не червивий, але ще він відрізняється на запах. На запах він доволі таки приємний запах, того це хороший грибочок. Ну я їх не їстиму і не братиму. Ще раз наголошую, це більше на любителя. О, що ж це таке цікаво? Ну, понятно, що це таке. Да. Поїхали далі. Народ говорить, що це, ну, це таке саме все. Воно ще не готове. Як тільки воно дозріє, це буде порох вилітати із нього. Ми їх називаємо бздюхами. А ви як хочете, так і називайте. Ну їх тут достатньо багато. Ось такі вони. Як вони ще не готові. А тоді як натискаєш на них осінню, вилітає дуже багато з них пилу. Ото якраз ті семена, які і стають в майбутньому наступними грибами. Треба йти в сосновий ліс, там більш цікавіші знахідки будуть, ніж тут сироїжки. І всілякі поганки, бліді і не бліді. І ті, що на морі були, загоріли, виставляли фотографії в Фейсбуці. От, наприклад, як такі ось не бліді поганки. А є такі бліді, які цьогоріч на море не їздили. Пішли в сосновий ліс. Те, що називають легені світу. Сосновий ліс, який дає кисню дуже багато. Що характерно, тут у Миргородському районі немає такого. Ой, я кажу в Миргородському, тут у Лохвицькому районі не дуже багато таких випадків, коли пиляють в лісі. А от у Гадяцькому доволі недавно був, то навіть серед ночі приїжджають мотоциклом у ліс, пиляють пилкою. Один стоїть на шухері, інший пиляє, нагружають і везуть додому. Не звертають увагу ніякого. Ніякого тобі обмеження в цьому людям немає. Страшно, неприємно. Що ти зробиш? Ніхто за цим не слідкує. Поки що не бачив нічого, щоб нас зацікавило в цьому лісі. Треба поміняти паличку. Бо березова палка у сосновому лісі якось так не доволі недобре таки
кощунство. А комарі достають. Ось така палка. Да, труха. Ну ось. Спочатку вибір палки. Взагалі палка важлива дуже в лісі, бо ходить самим ножиком мало хорошого. Палка для того, щоб не нагинатися постійно, шукати ці гриби. О, зовсім інша справа. Скажуть, звісно, що я видаю грибні місця, і це небезпека. Ну, повірте мені, я по грибним місцям вас не поведу. Тому, що нам трапиться дорогою, це і наше. Якщо бажаєте бути покусаними в сосновому лісі, то обов'язково роздягайтеся і ходіть в одній теніски і у шортиках. Якщо ж ви не хочете, щоб вас покусали, то бажано. О, тут ми щось знайшли. Що ж це в нас таке? А ну-ка, ну-ка. Виглядає доволі цікаво. Хоча, та, бляха, комарі задовбали. Хоча, ну от, це у нас маслючок. Що, серйозно, маслючок? Ну, це більше схоже на підрешітку, тільки що він в сосновому лісі. Давайте так вирішимо питаннячко. Він червивий? Ні, все, берем. Улов пішов. Принаймні з цього гриба ми точно не отруємося. Рухаємося далі. І один підозрілий горбок у нашій колекції знахідок. Підозрілий горбок привів нас ні до чого. Скажем так, це доволі хороший гриб. Одноразовий, використовується в більшості випадків. Один раз. Ну, він тут у нас, краса його зів'яла, зігнутий, нещасний, називається мухомор. Ну і нарешті гриб, який радує нас своєю багатозначністю. Дивіться, як він виглядає такий. О, красиво получається. Ну, мало. Там осінню, коли вони достигають ці грибочки, вони стають великими, ти наступаєш на них. Навкруг розлітається дуже багато пилу, того їх і називають вонючками. Отакі маленькі сосні. Бувають дуже часто невеличкі і дуже смачні маслята. Бляха, ну закусують мене оці комарі. Хоча я і одягався для лісу. Ну вже ж того не будемо тут шукати масляточок. Ми знайдемо білий, зараз спробуємо знайти. Маслята оставимо наступним поколінням, які йтимуть, хвилям грибників, які йтимуть за нами. Дивіться, людина йшла, собирала гриби, а потім вирішила, що грибів і достатньо. Поставив палку, наті, беріть, шукайте далі, але палка хороша. Тут у пісочках явно хтось торопився заїхати у ліс. Зламали шлагбаум. І все виглядає отак от привабливо. Корчага така. Ну, знаєте, що цікаво, що корови тут пасуться. Паспорт. Ну, знаєте, якби я придивив такий паспорт десь на таможні, коли пересікав кордон, або десь у якомусь місці, де, ну, наприклад, на блокпості, то боюсь, що мені б сказали щось доволі таки негативне. Паспорт. Знаєте, ще чим добре ходить по лісові? Тим, що коли ти зранку стаєш,
дуже добре так ситно поїси. Приїжджаєш в ліс і через годину вже знову враження, що ти голодний. Цей запах, це повітря, яке в лісі, воно швидко. Можливо, не тільки запах і повітря, яке в лісі, а й те, що ти постійно йдеш, ідеш, і цей кисень, яким насичений воздух у лісі, він швидко дає тобі знати, що необхідно знову поїсти. І швиденько ти так проголодаєшся, і сальце тоді з чесничком, з хлібчиком, з помідорчиком, ох, так хорошо йде. Ну, а тут у нас рідкісна гадость, ми її трогати не будемо, і руки марати теж, її багато. Ну, зараз спробуємо знайти білий грибочок. Отака знахідка, білий грибочок. Це він так гарно виглядає. Да, красавець. Правда, я не обіцяв, що покажу, де шукають гриби. Тому що, як правило, шукають гриби, як це тихе полювання. Чому воно називається тихе полювання? Хто з мисливців вам розповість, де він свою дичину знайшов? Так і в нас тут. У мисливців на грибів ніхто не розповість, де він шукав. Ну, приблизно так, розумієте, розкажуть. Приблизно. Це поганий гриб. Тому оце в нас така картинка виходить, що ми грибочки шукаємо, знаходимо. І найголовніше для полювання на грибів те, щоб це було справді тихо. Ну так, полюйте з нами, полюйте краще нас. І хай вам щастить. Ось у нас тут ще один, але дуже красивий одноразовий гриб. Зверніть на нього увагу. Тут ще одна знахідка. Що ж це за знахідка? Дивимося. Ну. Да. Та странні комарі. Задобали. Нема слов. Ну ось, це хороший гриб. Але старенький вже. Того цінність його знижується багатократно. Ми його візьмемо.
І ще щось подібне. Так. Що це у нас? Те саме. Гриб, якому можна сказати, старість не радість. Ну, він хороший. Беремо. Агресія пісочанських комарів викликає здивування того, опасаючись за власну психічну рівновагу. Мабуть, треба йти к такій маті сюди. Зараз виходимо.